Тут на стінах у нас є гербові щити. Ці два щити – це є власники, герби власників надвірної. Ви знали, що в надвірні, може знаєте, що в надвірні є Київський замок. Так? Його власник був Куропатві, родина Куропатві. Ось це є герб Куропатві. З цієї сторони є герб других власників надвірної, графів Цетнерів, які купили замок. Вони цей герб віддали місту Надвірної. І от у нас є от така історична пам'ятка. Це є старий герб. Старенька дощечка. Геральдичний щит. Так. Геральдичний щит з гербом міста. І до сьогодні ми використовуємо цей герб гербом міста. Ще на рахунок релігії. От ви бачите, тут по центру у нас є ікона. Знаєте, що це за ікона? Ніхто не в курсі. Ця ікона у надвірні знаходилася понад 400 років. Вона є чудотворною. Перше появлення ікони розказує не легенда, а правда, що апостол Лука, знаєте, хто такий? Апостол Лука намалював ікону Пресвятої Марії і Ісусика на кришці від стола святого сімейства, з хати святого сімейства. На кришці від стола. Уявляєте, на дошці ця ікона була намальована. Ще на початку першого століття, коли жив апостол Лука. 300 років вона знаходилася в Єрусалимі, потім 300 років вона знаходилася в Римі, потім 300 років вона знаходилася в Константинополі і попала до короля Данила Галицького. Столицею королівства Данила Галицького що було, яке місто? Галич. Ні. Не Галич. З Галича, на жаль, Данила Галицького вигнали. І столицею Волинського князівства було місто Белз. Белз. І в місті Белзі знаходилась ось ця ікона. Коли поляки Данило помер, сини померли, поляки захопили Белз. Ікона знаходилася в Белзі. І коли татари нападали на місто Белз, уже поляки зрозуміли, що ніякого виходу нема. І останнє, що король зробив, це виставив цю ікону на стіни замку. Ікона виявилася чудотворною, на татарів впав морок, татари відступили. Король забрав, вивіз цю ікону з Белзу в Польщу. Вона зараз знаходиться у місті Ченстохов у Польщі. Надалі чудотворна і всі, вона оголошена під назвою Королева Польська, тобто Королева Польщі. Це ікона. Яке вона відношення має до надвірної? Колись у 1601 році сестра Куропатвів Галина Белзецька, яка жила у Делятині, подарила надвірній своєму братові копію цієї ікони, вже написаної на полотні. Вона знаходилася у костьолі. Ви знаєте, де є в надвірній костьол? Вона знаходилася від 1601 року до Великої Вітчизняної війни. І в 1943 році її вивезли вже в Польщу, щоб рятувати. Ще донедавна жив священник, який тою іконою себе обмотав і вивез до Польщі. І ця ікона дотепер також копія, ця, що була на двірні, знаходиться у Польщі. І так само вона є чудотворна, і всі поляки поклоняються їй, а в нас у костьолі копія копії знаходиться. Тобто фотографія цієї копії. Ви бачите, у Марії на щиті є два шрами. За легендою, коли татари нападали на Белз, вони пограбували і кинули цю ікону на віз. Ну і турок б'є, а коні не йдуть. І він гнав коні, а коні не можуть рушити. Тоді він рукою отак скинув цю ікону геть на підлогу, ну на землю. Ну і зразу і помер. А інший побачив, що той ікону скинув і помер. І в татарів були такі шаблі з двома лезами. І він тим лезом вдарив по іконі, і в нього рука зразу всохла.
Ну так легенда говорить. Через то ікона має на щуці два шрами. І так і на копіях знаходяться дві шрами. Два шрами зображують. Ще є така легенда досить цікава, так як ми живемо в місті Надвірні. Ви знаєте, чому називається місто Надвірне? На дворі. На дворі чого? Ми жили на дворі. Замку на дворі жили. Ну так. З якого замку? Київського. Це за одною версією, що так, придворна челядь жила, всі люди, які обслуговували панів, які жили в замку, знаходились поза замком, тобто на дворі, так? Через то називалось місто Надвірне. Ще інша версія є, що оцей замок, що у нас є в парку одна вежа, насправді він був на 200 років старіший, і він був набагато більший, ніж Пнівський замок. Він мав дуже красивий двір. І через то його називали, що в цьому замку дуже красивий двір, красний двір. І тому перша назва міста, за версією істориків, може бути як Краснодвір. Може, чули таке. Ну, але в процесі історії тяжко людям, можливо, було ну, там, запам'ятати чи вимовляти, що Краснодвір, краснодворці, оті люди, що живуть. І вони просто називали двір, дворці, надвірні, і так перейшло. Оце є така версія. Але друга версія, сама ну, така, може, романтичніша. Ви знаєте, що є у Надвірні які річки? Бистриця, а ще яка? Ворона. Ворона, а ще яка? Стримба. Так. Три річки. В Надвірні є три річки, а є три гори ще, так? А які три гори? Городище. Гвоздецька гора. Ну, майже. Потоки називається, або скала. І сама відома з тої сторони Страгора. І знаєте, що в Надвірні було три замки. Пнівський, цей що в парку надвірнянський, і на Городищі був самий перший замок, дерев'яний. Тобто ще деколи Надвірно не всі, але історики називають місто трьох замків. Ну і є така романтична легенда така, чому місто називається ще Надвірна. Бо коли татари наступали, тут поселення жило біля річки, ну тоді ще не було річки Ворони, в лісах тих, так? Жило там населення, татари наступали, люди тікали куди? В гори, так? Ховатися. І була одна дівчина, ну, дочка того гуцула, не шамана, а того ворожбита. Ворожбита. І вона казала, ви тікайте, а я їх затримую. Ну, і вона своєю красою приворожила татарів. Татари зупинилися на деякий час, що наші люди змогли втікти в гори і сховатися. І коли татари вже прийшли до себе, що це їх там магія якась там заворожили, вони кинулись на ту дівчину. Тоді вона з своєї коси голубу стрічку кинула на землю, і та голуба стрічка перетворилася в річку, яка дотепер тече, називається річка. А яка? Ворона. А чому ворона? Бо поки татари перейшли через річку, то дівчина злинула в небо чорним вороном. І тільки кілька пір'їн залишилося на землі. Через то почалася називатися ту річку Ворона, яка дотепер. Тому татари, коли відійшли, населення повернулося, побачили тільки чорне пір'я і річку. І тому вони назвали, що над Вороною. Вони жили над Вороною, тобто поселення над річкою, над Вірною, над Вороною. Не чули такої версії? Не чули. А є ще більш романтична версія. Ну, наше місто таке історичне. Часів татарської навали також жила Марічка. І мала хлопця, дуже кохала його. І хлопець пішов воювати з татарами. Вона все життя було йому вірна, вірна. І всі казали, що вона аж надто вірна. І настільки прославилося, що місто казало, що там живуть люди надвірні. Тобто надто вірні. От, і вона до своєї смерті чекала свого козака, і її останки ми зберігаємо тут.
Вірно, надвірно, і Марічка у нас тут зберігається і чекає свого козака, який, мабуть, прийде. Де буде Васюлька? Он з тих дверей, які ми трішки приховуємо. А там прохід, є. У невідомість. Бачите, це верх дверей, наскільки це приміщення засипано. Вон там. Так, це верх дверей. Бо приміщення настільки засипано. Аж до виснів. Ну і тут ви бачите, як міг виглядати Пнівський замок. Це є реконструкція. Ось ви бачите, як був під'їзд. Зараз ось цієї стіни нема, куди ми заїжджаємо прямо. Насправді був заїзд через цю вежу. В'їздова вежа, тут ви бачите. А що за річка була? Ну, з трьох сторін, з двох сторін була річка. Зараз річка тече тільки сюди. Це, мабуть, тут був, тут є залишки таки на території подальше від стіни, є залишки фундаментів, мабуть, тут був замок, палац Куропатію. Ось така у нас є реконструкція. Викопали. Ну і бачите, отакі є прапори. Вони називалися хоругви. Хоругвами ще називалися, скажімо так, загони війська. Щоб краще знати, наприклад, там на Двірні стоїть один загін, у Пньові стоїть другий загін, а у Завізові третій стоїть загін. І ці загони, щоб не казали той на Завізівський той, ну, це були отакі. Кругва такого-то війська, кругва такого-то війська, кругва такого-то війська. Ну, на підлозі списи.